запрошую до слова голову Комітету з питань промислової політики та підприємництва народного депутата Віктора Галасюка. Шановна пані головуюча, шановні колеги народні депутати, на завтра стоять дуже важливі промислові інвестиційні законопроекти про індустріальні парки. Я прошу підняти їх в пріоритеті розгляду на першу частину дня. Вони підтримуються Федерацією роботодавців України, УСПП, Торгово-промисловою палатою. Вони є дуже важливими для місцевого самоврядування і тому підтримуються Асоціацією міст України. Це законопроекти, які дозволять суттєво збільшити інвестиційну привабливість України і залучити масштабні інвестиції в реальний сектор економіки і наповнити економіку живими грошами, а не тими іноземними кредитами, які ми сьогодні бачимо. Це перше. Друге, я прошу, згідно рішення Комітету промполітики і підприємства, першочергово розглянути пакет законопроєктів на захист малого бізнесу 5711, 6489, 7326 і 8277. Вони вирішують гострі проблеми, які сьогодні існують в сфері перевірки праці, усувають штучний корупційний тиск на суб'єктів малого підприємництва, який сьогодні, на жаль, склався. Третє. Я пропоную розглянути пакетом державну космічну програму разом з законопроектом 10096 про демонополізацію розвиток космічної діяльності. Це номера законопроєктів 9457 і 10096. Тому що зараз я бачу, в розкладі стоїть законопроект 9219. Але 9457 є більш комплексним, крім того, він має позитивний висновок уряду. І обов'язково треба розглядати разом з космічною програмою. І нарешті четверте, законопроект 7372 про особливості державної реєстрації всеукраїнських громадських об'єднань. Численні звернення... Будь ласка, 30 секунд, дозвольте завершити. Численні звернення і авторитетні організації, такі як Асоціація платників податків України, звертаються щодо невирішених проблем в сфері реєстрації всеукраїнських громадських об'єднань. Законопроект 7372 врегульовує, внормовує ці проблемні питання, тому теж пропоную найближчим часом пріоритизувати і поставити на розгляд парламенту. Дякую.